оперативно-діагностичного центру 1 листопада 2013 року у нас відбулось об'єднання. Значить, в структурі нашого закладу базовий заклад на Закревського 81 і 6 філій. Три філії обслуговують дитяче населення, зокрема отця, значить, дитяче населення віком до 18 років. От, і три філії дорослого населення. Відносно наших філій, значить, дві знаходяться на Троєщині за адресою, значить, де ми зараз знаходимося, Вигурівський 4. Одна філія менша знаходиться на Маяковського 18А. І ще одна філія в віддаленому районі Лісовий масив, але це також мешканці Деснянського району. Дуже багато зараз виникає запитань, краще чи гірше, наприклад, цього об'єднання. Ну, чисто мені по наданню медичної допомоги, значить, ми в кращому положенні. Чому? Не секрет, що дуже погана кадрова ситуація, особливо із дитячими спеціалістами. Да. Наприклад, ортопедів не вистачає, окулістів не вистачає, тому що в приватних структурах вони отримують більшу заробітну плату. На жаль. Але в зв'язку з тим, що у нас три філії, у нас є взаємозв'язок, значить, легше контролювати, значить, відпускні компанії і надання медичної допомоги. Значить, із літа минулого року в нас введена електронна система Healthy. Тобто ж пацієнт може сам через смартфон, через комп'ютер або в телефонному режимі зателефонувати і записатися до того спеціаліста, який йому потрібно. Чи це буде на Курчатова, чи на Троєщині, тобто ж зручно. І якщо от зараз починається відпускна компанія, значить, із п'яти неврологів одна зараз відпустить. Ці інші надають допомогу всім іншим мешканцям без проблем. Тобто ж у нас безперебійне. Якщо один рентген-апарат, лікар у відпустці, значить, вони можуть поїхати в іншу. І ми можемо контролювати. У нас немає так, що одночасно якогось лікаря немає. Так чи інакше ми не даємо медичну допомогу. Ще краще, ми все-таки обслуговуємо дитяче населення до 18 років, і батькам, і дітям це краще, тому що дуже великий такий контингент, от важкий, це діти підліткового віку. Тобто ж вони вже не в педіатрів, вони спостерігаються у сімейних лікарів, але їм зручніше приходити і спостерігатися, особливо інваліди, до дитячих спеціалістів. Значить, Деснянський район – це дуже важкий район і дуже великий район. Чому важкий? Тому що це спальний район і в нас немає жодної лікарні, ні дорослої, ні дитячої. І виходить, на консультативно-діагностичний центр дуже велике навантаження. От ми дивились хірургічне відділення, в нас проводяться амбулаторно-оперативні втручання, в нас хірургічна стоматологія також оперативне втручання. Важкий, тому що за нами числиться тільки офіційно 81 тисяча дитячого населення до 18 років. Із них близько 10 тисяч – це підлітки, це воєнкомат, це обстеження, значить, і близько 7 тисяч дітей до року, які також оглядаються. Значить, в кожній філії є своє завідуюче. Значить, з моменту утворення КДЦ, от так як я порівнюю в межах трьох філій, у нас змінилося багато. Нам придбано нового обладнання, ми його ще будемо бачити. Придбано новий апарат УЗД, він знаходиться на Лісовому масиві. Значить, до нас приїхав лікар, який приїхав із тимчасово переміщеної території, значить, дуже хороший спеціаліст. Він проводить УЗД молочної залози. До моменту утворення КДЦ такого дівчаткам не проводили, не було навченого спеціаліста для дітей. І УЗД щитовідної залози. І, значить, за рахунок КДЦ в цю філію придбано новий апарат, який дає можливість обстежити і скринінг зробити оцієї патології. Це дуже важлива патологія для дітей. Значить, ще в нас є стоматологічна, хірургічна допомога, вона не всюди є. І, значить, ще таке, чим ми гордимося, чого немає у всіх інших, це є бактеріологічна лабораторія. Вона дуже дорога в обслуговуванні, але є можливість мешканцям Деснянського району не звертатися в платні лабораторії, а безпосередньо аналізи приймають кожного дня. Значить, вона працює безперебійно і вона може зробити практично всі обстеження, які раніше колись робились у санстанції. І поки вони проводяться безкоштовно за рахунок консультативно-діагностичного центру. Реактиви дуже дорогі, там ідуть кілограмами і розходники, і пробірки, і це обстежується не тільки ті, хто звертається до спеціалістів консультативно-діагностичного центру. Ми обслуговуємо весь Деснянський район. Це більше 400 тисяч дорослого населення, тільки офіційно прописані. Тобто ж процедура така, ви захворіли, ви викликаєте невідкладну допомогу, лікар бере необхідні обстеження, наприклад,
там мазок на дифтерію чи на дизентерію, і сюди кур'єр на наступний день привозить. Тобто ж контакту з пацієнтами майже немає. Кур'єр привіз, кур'єр відвіз результат. І посів уже йде через день, через два, через сім, попередній аналіз, от, тобто вони круглодобово. Тенденція – діти хворіють більше, інвалідності більше, із вродженою патологією більше, набагато більше. От, наприклад, коли я починала працювати років 20 назад, от я собі уявити не могла, що у дітей може бути онкологія. Ну, тепер це стабільно чоловік 20 онкологічними захворюваннями. Значить, у нас є один... А в якому віці? І в рік, і в два, і, значить, і цукровий діабет, дуже напружене захворювання, тому що коли дитині в 3 роки ставлять цукровий діабет, ну це ми вже привикли. Це таких дітей кожного року у нас на облік стає близько 20 дітей із вперше поставленим цукровим діабетом типу А, і вони звертаються до нашого ендокринолога. Єдине, що радує, що настороженість у лікарів все-таки є, діти не по швидкі, їм виставляється діагноз, а при плановому обстеженні аналізуємо. Аналіз крові на цукор проводиться в наших лабораторіях, ми отримуємо високі показники і зразу цю ж дитину госпіталізуємо в стаціонар. І всі ці діти безкоштовно до 18 років отримують інсуліни. Інсуліни виписує, оглядає наш лікар-ендокринолог. В електронному варіанті рецепти вони отримують кожного місяця. І таких дітей більше сотні. І в 3 роки це вже вважається нормою, чого раніше не було, не кажучи про онкологію. На жаль, в нас є 3 раки щитовидної залози у дітей. Да. В нас є онкологія гінекологічна. Тобі ж діти хворіють практично цими самими захворюваннями, і, на жаль, їх більше. Дуже багато вроджених патологій, дуже багато епілепсії, на жаль. Ну і в тому числі психіатричні захворювання. Ну, безпосередньо їх лікують лікарі-психіатри, але вони до нас звертаються. Ми ще плануємо розширити хірургічну допомогу, так як навантаження в нас йде майже 200% на лікаря, от, збільшити кількість оперативних втручань, які будуть проводитися амбулаторно. У нас є достатньо хірургів, у нас є кваліфіковані хірурги, є обладнання, тобі ж ми плануємо розширити спектр послуг. Реабілітація в нас, ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, що не всі діти підлягають реабілітації і не всі захворювання, правильно? Оці, які підлягають, вони реабілітуються в нас у відділеннях відновлювального лікування. В нас є один басейн, який зараз працює, де дітки і з мамами плавають, і грудне плавання, і старші діти. Значить, але батьки повинні розуміти, це лікувальне плавання, це не навчання плавання, тобі ж реабілітація в цих відділеннях. Електролікування, світолікування, ароматерапія, тобі ж в нас є можливість реабілітувати дітей. Якщо буде можливість ще більше придбати обладнання і більше розширити спектр послуг, так. Ще в нас є така задумка, в нас є кабінет охорони зору. Він також тут є, значить, там є обладнання, але наука не стоїть на місці, появляється нове обладнання, воно дороговартісне, там 80 тисяч, 100 тисяч. От. Ми плануємо ще це придбати, тому що захворювання очей, конкретно міопія, вони зараз всі діти в гаджетах, всі діти в планшетах і дуже велика диспансерна група. Так от, поки ще дитинка росте, поки око росте, є можливість зупинити, значить, зір хоча б на цьому рівні, на якому є. Воно не відновиться. Для цього потрібно обладнання, для цього потрібні апарати. І в нас таке є, ми це безкоштовно проводимо на базі цієї 4-ї філії на Вигурівському 4. Є кабінет охорони зору. Ще в нас окуліст приймає на Маяковського 18, електронна запис і дуже велика черга, і люди задоволені кваліфікацією лікарів. Тобі ж там також можна робити такий кабінет. І для реабілітації, і для лікування. Це дуже велика диспансерна група. І, на жаль, вона з кожним роком збільшується. І ви розумієте, окуляри дітям треба міняти кожного року і оглядати тим спеціалістом кожного року. І якщо дитина в перший клас іде, і в неї вже є порушення зі сторони зору, то на момент закінчення ці діти всі в окулярах або в лінзах. Ще в нас у кожній філії є лікувальна фізкультура. Є інструктори з лікувальної фізкультури, вони набирають окремо групи, окремо для груп і дітей, які часто хворіють респіраторними захворюваннями, окремо група дітей, яких є патологія там, спини, сколіози, значить, їм масажі проводять групками, спеціальні заняття. Є можливість в кожній філії, 3 відділення відновлювального лікування, з цими дітками також безкоштовно займаються інструктори.